Далі поза човна. У вихідному положенні, лежачи на спині, лягаємо. Можна руки закинути туди за голову прямо. Починаємо вдихати і на вдосі піднімаємо ноги прямі, руки і голову. Ось так приблизно, трошечки на 10-30 градусів до 45. Подивилися на свої ніжки, затрималися в цьому положенні і повертаємося. Це буде видих. І ще раз вдих і рахуємо там до 4, до 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І повертаємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось робимо ці вправи. В кінці цих вправ знову таки лежимо, відпочиваємо, концентруємося на тій ділянці чи на тій групі м'язів, які були задіяні. Дихаємо вільно. Ніколи ні під час ніяких з цих вправ не затримуємо дихання. Завжди дихаємо природньо, фізіологічно через ніс або вдих через ніс, видих через рот.